Hello from Baturin. I am Natalia, a historical of the National Preserve. Our preserve was named the Hetman's Capital because 350 years ago, Baturin was the capital of Ukraine. The leaders of our state, Hetmans, lived in working in Baturin. They located in the north of Ukraine, in the Chernigiv regions, 100 kilometers from the border with our enemy, Russia. We historical of the preserve work a lot with children. We understand well that children are your future Ukrainian nation. We created a historical group in the preserve. We study the children, the history of our native Ukraine. Our children already understand what freedom is and already now is value. Children believe is not only armed forces of Ukraine, but also in miracle, especially during their holidays. I am happy to give word for the speech to children. They want to say Saint Nicholas about miracle. Дорогий святий Миколаю, ми діти, що народилися та зростаємо в Батурині. Ми добре знаємо, що є нащадками козаків та гетьманів, вишиваємо в собі їх дух, їх силу. Сьогодні найголовнішим нашим завданням є ствердження України шляхом пізнання нашої історії. Ми пізнаємо історію на заняттях історичного гуртка разом з істориками національного заповідника «Гетьманська столиця». Напевно, ти вже знаєш, що 24 лютого 2022 року – це день, який змінив життя усієї України. Сьогодні весь світ об'єднався навколо нашої рідної України, яка мужньо відстоює свою незалежність, свою свободу. Весь наш народ має право жити на своїй Богом даній землі. Всі українці, і мами, і бабусі, і вчителі, і лікарі працюють для нашої перемоги, бо нас об'єднує одне – любов до України. Ми також робимо свою справу задля перемоги. Історики заповідника допомогли нам у цьому. Ми розробили екскурсію по цитаделі Батуринської фортеці, бо саме тут 300 років тому Батурин був столицею нашої держави. Ця екскурсія є дуже цікавою, бо в ній ми поєднали свої знання, свої особисті історії, свої враження, поєднали історію та сьогодення. І тепер ми за допомогою істориків цього заповідника проводимо екскурсії. Ми проводимо ці екскурсії для того, щоб зібрати кошти на допомогу ЗСУ. Ми дуже раді і горді, що особисто беремо участь у наближенні нашої перемоги. Нам вже вдалося зібрати понад 11 тисяч гривень, які стали внеском для покупок захисту нашим захисникам, яким ми дуже дякуємо. Святий Миколай, ми знаємо, що ти добрий чарівник і просимо тебе виконати наші заповітні бажання. Ці заповітні бажання сьогодні у кожного українця. Через повномасштабне вторгнення ми, маленькі українці, ні на день не припиняли мріяти, проте наші мрії дещо змінилися. Через воєнні дії ми позбавлені спокою, вільного неба над головою, а також навчання. Ми хочемо перемоги для нашої України. Бо за нами правда. Ми хочемо, щоб усі батьки, які воюють за нашу Україну, повернулися додому живими. Також хочемо, щоб усі полонені, які зараз у полоні, повернулися додому, до своїх дітей та батьків. Ми хочемо навчатися у школі, щоб не було повітряних тривог, адже нам потрібно багато знань, щоб ми відбудовували нашу Україну. Святий Миколай, ще ми запрошуємо тебе до нас на екскурсію. Ти полюбиш наш Батурин так, як любимо ми його. Слава Україні! Героям слава!